В Україні черговий антирекорд. За минулу добу виявили 1271 новий випадок коронавірусу. Також рекордний показник госпіталізованих – 293 людини. Завчора 24 українці померли, але 914 одужали. Найбільше випадків зафіксували у Львівській, Харківській, Івано-Франківській та Одеській областях. Також загострення у Києві. Ковід навіть виявили у двох заступників голови столичної ОДА. Останні новини далі в репортажі. В антилідери вже котрий день поспіль вибивається Харківщина. Там сьогодні новий абсолютний максимум – 146 нових інфікованих. Міністр Степанов назвав ситуацію напруженою і прогнозує зміну епідеміологічного статусу регіону. Поки Харківщина зелена. Рівненська і Харківська область вже одна 9 днів поспіль, інша 6 днів поспіль перевищують показники. Епідеміологи серед причин великої кількості інфікувань називають громадський транспорт. Більшість там без масок, а також розпал курортного сезону, коли багато українців подорожують. Втім, не лише це так вплинуло на статистику. У лабораторному центрі останніми днями проводять у рази більше ПЛР-тестів. Лише за останню добу понад 1000. Тож офіційні цифри просто стали більше відповідати реальності. За цей тиждень було здійснено близько 4000 тестів. Якщо ми візьмемо для порівняння кінець травня, це була 1000 досліджень. Про високу заповненість лікарень повідомляють харківські медики. Нині в обласній інфекційній лікарні 240 пацієнтів. У реанімації, розрахованій на 12 осіб, сьогодні 10 хворих. Проблеми з кількістю ліжок і на Прикарпатті. У Калуші всі ліжка заповнені хворими, а розгортати додаткові вже немає де. Тут лікується нині 81 пацієнт, а ліжок лише 75. Тож тут очікують рішення МОЗ про розгортання другої черги лікарень для лікування коронавірусної хвороби. Немає вільних місць і у реанімаціях Івано-Франківська. Однак мер сподівається на послаблення карантину у місті. Загалом внесення Франківська помаранчеву зону, на мою думку, є передчасним і таким, який не відповідає вимогам часу. Тому хотілося б, щоб наші можновладці, особливо київські, все-таки питали думку місцевих органів влади, місцевого самоврядування при прийнятті рішень. Вже 4 садочки закрили на карантин у Львові. Там виявлені працівники з коронавірусом. Місто стабільно тримається в антилідерах. За останню добу 156 нових недужих. Стрімко пішли вгору і цифри на Миколаївщині. Якщо за останні 3 місяці там було виявлено 100 випадків, то лише за останній тиждень вже 81 інфікований. Нині тут 666 хворих. Знову зросли цифри і в Києві. За минулу добу 150 нових випадків. Марія Малевська, Ірина Тимчишина, Олена Горячева, «Факти ICTV».